Доброго ранку, Черкащина. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день пам'яток культури та визначних місць. І саме про ці місця ми сьогодні говоримо, про незвичайні, красиві та ті, які б нам дуже хотілося відвідати. Черкащина багата на визначні місця і історію. Дізнатися більше про це нам допоможе гість, доктор історичних наук, професор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Анатолій Юзефович Чабан. Шановні телеглядачі, я щиро вітаю вас із сьогоднішнім Міжнародним днем пам'яток та із видатних визначних місць. Дійсно, ми сьогодні, ви вже згадували в попередніх сюжетах, про те, що Україна надзвичайно багата на пам'ятні місця, але не менш багата і наша Черкащина. Я думаю, що ми можемо конкурувати із, скажімо, іншими областями, навіть ще й тому, що ми за концентрацією історико-культурних заповідників знаходимося на першому місці. У нас 4 національних історико-культурних заповідники і 5 державних національних заповідників. Зокрема, це пам'ятні місця, пов'язані з Тарасом Шевченком, це і Канів, національний заповідник, і батьківщина Шевченка у шевченківських місцях на Звенигородщині. Це Чигирин. І це дендрологічний парк-заповідник Софіївка. Ви сьогодні ви згадували про унікальні природні заповідні місця весни 19-го року. Так я ж всіх запрошую у Бузковий рай у Корсунь, де прекрасні місця, зв'язані із цвітінням бузку, це в травні місяці. Це безумовно Софіївка. А ви знаєте, що в Софіївці цього року ось буквально відкривається новий, ну відкривається, власне кажучи, відкриває свою роботу оцей фонтан на Осташівці, десь аналог із Вінницького фонтану. Тобто у нас ми можемо бути конкурентами, адже ми маємо унікальні пам'ятні місця. Скажу, що за концентрацією знахідок історії, культури ми знаходимося майже, скажімо так, на першому місці в Україні. От тому, що тут зосереджені і Межирічська стоянка, патологічна стоянка у селі Межиріч, на мисливці на мамонтів у Канівському районі. Це пам'ятні місця, пов'язані із Київською Руссю, коли тут знаходилися три оборонних лінії по річці Супі, по річці Рось і по річці Сула. От. І ці пам'ятні місця, вони потребують ще і, скажімо, захисту, і те, щоб створити тут музейні комплекси. Я назвав 4 національні заповідники. Не менш цікаві – це заповідники, Трахтамирівський заповідник, історико-культурний заповідник державного значення. Це Трипільської культури у селі Легедзене, це Кам'янка, це Корсунь і заповідник Нова Умань. І ви знаєте, от таке питання, яке ви повинні були б задати мені, а що ми збережемо, що ми передамо для нащадків? От. Чи у нас все гаразд? Адже, дійсно, дивіться, тисячі відвідувачів приїжджають до Чигирина, знайомляться із місцями, пов'язані із природою, з Холодним Яром, національно-визвольними змаганнями. От. Музей, єдиний, по суті, музей Богдана Хмельницького в самому Чигирині. Але чи все гаразд там? Давайте подивимося, що перша черга тільки резиденції Богдана Хмельницького відтворена, а далі? Що ж ми залишимо нащадкам? Що ж ми за люди такі в Шевченковому краї, що дбаємо тільки про початок? А як далі? А як ви вважаєте, перепрошую, як розвивати оці місця для того, щоб вони ставали ще кращими і можна було їх відновлювати? Да. Тому сьогодні надзвичайно перспективно це завершити спорудження резиденції Богдана Хмельницького. Люди з величезним задоволенням приїдуть і подивляться. Скажімо, обладнана Софіївка. Сьогодні вона переживає новий стан, скажімо, добудови і створює, по суті, ще одна нова Софіївка. Зараз відтворений пам'ятник Софії Потоцький від Потоцький. Але дивіться, по ті ж самі Умані ми створювали в свій час заповідник Стара Умань з метою упорядкувати місця паломництва хасидів. Але подивіться, яка сьогодні хаотично відбувається забудова частини Умані. От. По суті, самовільне захоплення територій. От. І
Отже, не влаштований до кінця оцей надзвичайно перспективний напрямок міжнародного співробітництва, історико-культурного співробітництва. То які ви вважаєте основні проблеми? Недостатнє фінансування чи те, що ми не бережемо? Повинна бути державна програма збереження історико-культурної спадщини. Така програма у нас колись була. У 2004-2010 роках діяла така золота підкова Черкащини, коли держава долучилася до збереження історико-культурної спадщини. Адже я називаю національні. Це ж фінансування державою, а державні заповідники фінансуються із обласного бюджету. Але в нас є унікальні пам'ятні місця, скажімо, такі як музей у Косенівці Кузьми Дерев'янка, музей у Кліщенцях Михайла Петровича Старицького, музей. Це не є державні заповідники, це, так скажімо, місцеве підпорядкування. Але вони також потребують. Або, скажімо, Івана Семеновича Ілевицькому у Стеблеві. А ще багато в нас чого немає. Скажімо, палац графа Шувалова в Тальному. Це унікальна пам'ятка, яка викликала величезну... Але ж там немає екскурсій, як таких. Він сьогодні в стані реконструкції вже 15 років. І краю не видно цієї реконструкції. Це будище палац поміщика Енгельгарта, де жив, де працював, де служив Тарас Шевченко. Знову ж таки, запустіла будова і таке інше. Палац графа, палац Даховських, це село Леськове, Монастирщинського району. Ну, єдина споруда такого змісту збереглася. Будинок Головинського у Стеблеві не реконструюється. Тобто у нас надзвичайно значна перспектива і необхідність. І ви знаєте, мені надзвичайно турбує, у нас було управління по збереженню історико-культурної спадщини. Сьогодні це відділення обласного управління культури. Це недостатньо. Тобто сьогодні треба продумати, у нас унікальні історичні села, село Виграїв, Корсунь-Шевченківського району. Ми там створили в свій час музей козацької слави, занедбаний. От. Цього року виповнюється 370 років утворення Української козацької держави. Коли 360, ми робили реконструкцію бою під Виграєм. Це мова йде про часи Богдана Хмельницького. Тобто питання опорне, що ми залишимо нащадкам, це надзвичайно у цей пам'ятний день, який ми сьогодні відзначаємо, дуже важливо сказати, що нам треба ще багато-багато зробити. Що саме, Анатолій Юзефович, дивіться, у нас такий великий спадок, я дивлюсь, він різний, абсолютно різноманітний. І історичний, і з подіями пов'язаний з великими людьми, які щось створили. Да? І так само, як ви кажете, ви створили музей козацької слави, а зараз він занедбаний. Ви ж створили його гарним. В чому причина занедбаності? Може, це не цікавість людей, а може, люди не знають про ці пам'ятки? Щось робиться для того, щоб на яких ресурсах можна побачити про ці пам'ятки? Я дякую за запитання. Ви розумієте, сьогодні об'єктивні процеси повинні діяти. Скажімо, якби була хороша інфраструктура у цих пам'ятних місцях, зокрема, дороги, зокрема, туристичне обслуговування на високому рівні, тобто новітні технології, тобто створення скансенів, тобто коли ти приїжджаєш на якусь певну територію і ти попадаєш у це історичне середовище. Унікальна можливість є, наприклад, в село Вереміївка Чорнобаївського району, де Володимир Володимирович Недяк, лауреат Шевченської премії, створює зараз такий скансен. Ну, скажімо, ще такий об'єкт. Скажімо, це Зерноленд, це село Івківці Чигиринського району, де Назар Лавриненко, до речі, наш випускник, от створює такий народний музей. Або колишній у селі Шампань з Винегородського району, який народний музей також створюється. Село тут. Село Шампань. То ми можемо шампанське робити, так? Так. Да. До речі, бренд можна називати шампанське. Тому, ми що маємо право, це історична назва. Шампань. Да. Так от, якщо створити певне середовище, ось я нещодавно був у Каневі, кажуть, зменшила кількість туристів. Чому? Дороги погані. Не їдуть. Не тому, що інтерес падає. Навпаки, інтерес зростає і таке інше. Тобто, сьогодні я хотів сказати, що для того, щоб активізувати цю роботу, треба і кадрове забезпечення. До речі, наш навчально-науковий інститут історії та філософії Черкаського національного університету, ну, готуючи кадри істориків, це, по суті, база для фахівців, які працюють у цих музеях. От. Нам потрібні експерти.
історичної спадщини. А є попит на цих експертів? Абсолютно. У нас тобто півтора тисячі є охочі. Да, у нас півтора тисячі музейних працівників в області, і не тільки державних заповідників національних, а і, скажімо, ентузіастів. І таких ентузіастів дуже багато. Ми можемо згадати якісь певні навіть періоди становлення, піднесення такої історико-культурної діяльності. Це був період 70-х років, коли створювалася історія міст Черкащини. Це період 80-х років, коли нуртувала ідея встановлення дати заснування міста Черкаси. І ця робота була, надзвичайно, згуртувала навколо себе краєзнавців, не тільки краєзнавців, бажаючих. Безумовно, це 2004 рік, 2010 рік, коли нуртувала ця програма, коли створений був музей Кобзаря, коли ми реконструювали місця, пов'язані з Тарасом Шевченком і багатьом іншим. Але, знову ж таки, я повторюю, ця робота потребує державного допомоги, а це і фінансування, а це створення рекреаційних місць, це створення комфортних місць для проживання тих людей, які зараз живуть. Тобто це і дороги, це магазини, це питання пов'язані із ситуацією. Да. Тому, безумовно, можливо, потрібно, вибачте, надати бізнесу цікаві умови. Так, меценатів залучати. Зараз такий час, коли всі шукають якісь ідеї, а у нас на Черкащині вже ідея є. Можливо, ідея. Просто місцева влада може надати бізнесу щось цікаве, якусь пропозицію, аби вони скористалися цією ідеєю, зробили якийсь стартап на основі цих класних місць. Тому що, наприклад, той самий Холодний Яр зараз розвивається. Так. І так, туди їздять, і там розвивається дуже гарна інфраструктура. Я дивлюсь, там кожен раз ми приїжджаємо, отримуємо задоволення, і все зручніше і зручніше там знаходитись. Але дуже уважно треба подивитися створення бізнесових структур навколо пам'ятних місць. Треба, дійсно, вони інколи починають домінувати над історичними пам'ятками. От для того має бути законодавча база, яка буде регулювати що? Бо яка проблема Умані? Тому що воно на якомусь вільної хвилі розвивається, так? А не коригується, хто і що робить. Так? Ви розумієте, сьогодні, я ще раз повторюю, потрібен державний орган. І такий орган потрібен в нашій області, обласній державній адміністрації. Це управління по розвитку історико-культурної заповідної справи. А він зараз вже ж є? Немає. А колись що ви сказали, відділення? Це є відділ, одна людина, яка там працює в цьому напрямку. А це треба серйозно. І не тільки держава. Безумовно, це спонукання і спонсорської допомоги, це меценатство, це створення такої податкової сприяння податково, тобто не обкладаються. І люди мають берегти, да, хочеться додати, що люди, які приїжджають в ці місця, теж повинні берегти, не смітити і плекати те, що ми маємо, нашу історію. Безумовно. Наталія Юзефович, ми хочемо вам подякувати дуже за те, що за таку цікаву розмову, за те, що ви нам донесли цю інформацію. І дійсно хочеться, щоб ми залишили своїм нащадкам отаку спадщину, яку вже розвинено, а не тільки занедбували те, що є.